Ще мій чоловік, ще колись йому прабаба розказувала, що була границя і росли червоні дуби, і назвали Червона Дубина. Про походження назви села розповідає його жителька Наталія Дондель. Перейменуванню Червоної Дубини на Турщину дивується. Не мають роботи, то села міняють. Вперше почув про перейменування Червоної Дубини від знімальної групи «Суспільного» житель села Михайло Остапчук. То ви перші приїхали. І то б не знав, що Оксана мене позвонила. Що назва села пішла від червоних дубів, каже, теж чув. Така мені колись баба моя розказувала. Та дивується, чому слово «червона» у перейменувальників асоціюється виключно з радянщиною і комунізмом. А червона калина не будь спіяти? Ну червона, що ж? Значить, треба подмінити. Про те, що село перейменували, почула від дочки, каже місцева жителька Оксана Корнійчук. Пару днів назад дочка подзвонила і сказала, що буде зватись то лі Турція, то лі Турчин. Я думаю, якщо вже так, що те червоне там не пасує те слово, то хай би була Дубина, ну, щоб якесь опитування було, такого не було. Це і є Червоний Дуб. Ймовірно, такі ж за версією місцевих росли у місці, яке упродовж століття називалось селом Червона Дубина. Росте дерево на подвір'ї Хмельницького національного університету, щоправда, листя його почервоніє ближче до середини жовтня. З'явився Червоний Дуб на території України в середині 19 століття, розповідає кандидатка біологічних наук, доцентка кафедри екології та біологічної освіти Людмила Казімірова. Він є для нас екзотом. Чужоземним видом. З великою вірогідністю можна говорити про те, що у нас на терені нашого Волинополя, нашої Хмельниччини, ця рослина була поширена в лісових культурах. Зараз у Червоній Дубині проживає близько 250 людей, розповідає житель села, депутат Теофіпольської селищної ради Микола Корнійчук. За його словами, їх про перейменування села на Турщину не повідомляли. І чому таку назву обрали, каже, місцеві версії не мають. Не проводилося громадського опитування, не було зустрічі, хоча б приїхали, спитали людей, як ви хочете, чи, наприклад, зібрали би в нас в клубі, можна було зібрати на ту годину і вирішити це питання так, щоб думку людей і історичну назву запросити представників нашої влади, щоб вони сказали свою думку, і аж тоді приймати рішення. Нагадаю, Червона Дубина – одне з 10 перейменованих в області сіл. Загалом 19 вересня Верховна Рада своєю постановою змінила назву 327 населених пунктів і районів відповідно до Закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики та деколонізацію топонімії. Адвокатка Руслана Слободянюк в коментарі Суспільному розповіла, український законодавчий орган може здійснювати перейменування населених пунктів без громадських слухань. Якщо такі назви не відповідають законам про декомунізацію і так далі, тобто має бути обґрунтований цей висновок Верховної Ради, чому вони так вирішили, звідки взялася ці назви. Але я скажу, скасувати рішення Верховної Ради може тільки наступний прийнятий акт. З її слів, місцеві жителі можуть подати до Верховної Ради України петицію з вимогою внести правки до постанови. Ми надіслали інформаційний запит до Верховної Ради України про надання висновків щодо перейменування Червоної Дубини на Турщину та решти 9 сіл. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.